Всім привіт! Сьогодні 7 вересня, відкачую, вже показував відео, відкачую повністю мед, який в мене залишився. У мене капець, що роблять, як моль починає давати життя, тому відкачую майже весь мед і проводжу осушення, показую, хочу показати. Рамки висушують добре. Так, трошки ближче покажи. Все, бачите, майже все висушене. Бджоли чорні, старі. Пане. Як проводиться осушення? Ось так, бачите, до. Раз, два, три, чотири корпуса стоїть. Осушені рамки забираю, оставляю. Відход. Замість цього ставлю обичні рамки. Ну, відкачені. За заставну, за вулики не ставлю рамки, чого. Тому що там вже стоять половину медні на зиму, на весну. А це рамки, які стояли у мене біля цього. Стояли, ну як, не в хранилищі, а в домові у мене стояли ці рамочки. І моль завелася, і серйозно, наводить мені доволі серйозну проблему. Медові рамки стояли повномедні, і моль починає їсти. Бджоли, бачите, такі неагресивні. Хочу показати також осушення рамок. Осушення рамок проводжу. Я вже вчора показував, як я ходив. А це прямо на пасіці, дивіться. Прямо на пасіці стоять рамки. Я от сюди приношу, складаю. Ось в мене якби прямо на пасіці. Проводжу осушення рамок. Що відкачую, сюди складаю. Маломедні рамки також сюди складаю. Не лишаю я його нічого на зиму. Це такі ось рамки. Тут, ну, і нема що лишати не на зиму, бо, блядь, зацвіте там чи ще щось. Тут усе, де бджоли сидять, це тут там меду. Ну там, ну 200 грам меду. Нафіга він потрібен, щоб він там закисав, розумієте? Він не потрібен там. Яка хитрость осушення рамок? Можна осушити всі за один день. Викинути, блін, і осушити. Бажано так не робити. Чому? Об'ясняю. Зараз беззятковий період. Це можна перевести в свій плюс. Який свій плюс? Ви можете просто виставляти, наприклад, по 20-30 рамок, так як я, в принципі, роблю. У мене там, отам же ж само, де я знімав відео вчора, там також в мене стоять зараз 10-15 рамок, осушується. І тут ось стоїть. Це можна якби перевести взяток. Бджолки прилітають, беруть, матки ще будуть проводити яйцекладку. Чим не погано? Це нормально. Я ось навіть пробіг по вуликах, подивився, блін, та пішов наприск. Вони за счет цього якби підтримуючого взятку до осушення рамок ще принесли трошки вулик. Зразу говорю, хлопці, хто там такий скептик і кричить, проводяться напади, що бджоли, блін, вбивають бджіл, страшне, туди-сюди. Шановні друзі, тримайте певну породу бджіл, зразу вам говорю. Тримаєте, блядь, непонятно що, бульдогів з носорогів там. У мене, от, наприклад, чисто українська степова, все. Є ще привіз Карпатку, але я звідси їх забираю. Ще цей рік буду забирати з цього точка, буду робити окремо точок. Що касається українки, вони доволі спокійні. Сама порода, в принципі, вона не нападає, вона не проводить якби крадіжок. За все время, яким я займаюся бджільництвом, шановні друзі, в мене крадіжок було по пам'яті, так не збрехати. Один раз у роді в мене було, це ранньою весною. По неопитності відкрив вулик і швидко не закрив. Получилося, що просто завалили. І був просто одводочок дуже маленький. Там якби така ситуація, що якби тут нічого не скажеш. Що касається льотків, цей рік я перший раз закрив льоток ось так. Ось так, бачите, в багатокорпусних вуликах. В основному в мене льоток був завжди відкритий повністю. Так уже якби в контактах, цей рік в контактах мене вже якби налякали всі, всі кажуть, що крадіжки, всі ламають вулики. Та ні, я вже думаю, позакриваю. Ну, на всякий случай закрив, чого зараз похолодає. Тоже, якби льотки відкриті, ці сквознячки будуть. Тим більше, що ще трошки є розплоду, щоб не було ніяких проблем. Гнізда вже поскорочував, вже все, вже якби йде до зими.
Все одно я всі льотки потім, вже як будуть перві приморозки, всі льотки пооткриваю. Тому що бджоли краще зимують на відкритих льотках. Ось що касається одводочка. Одводочок тут слабенький, бачите, тут, блін, на 4 бджоли відкрито. Десь 2 см. 2 см відкритий льоток. Тут сидить маленький одводочок. Верхній льоток закритий повністю, нижній відкритий. Все везде закрито. Одводок доволі прогресивний, хороший. Десь 4-5 рамок. Все, лялечка. Також тут, дивіться, одводочок. Тут десь 1,5 см. Тоже одводочок відкритий. Так само вам говорю. Закривайте свої льотки. Ось уже сидить сім'я. Хороша сім'я. Верхній, нижній льоток в мене відкритий повністю. Бачите? Показую другу сім'ю. Верхній льоток відкритий повністю, нижній трошки прикритий. Проводжу осушення рамок. Так як я казав, хочу добитися якого результату. Добитися результату мінімального підтримуючого взятку, щоб матки ще просіяли. Хоч трошки, ну хай би просіють. На зиму, в принципі, якщо я так надіюся, якщо зараз закладуть розпліт, жовтень, я думаю, що до кінця жовтня ще бджоли облетять. Ставлю їм, бачите, рамки маломедні, які відкачую, бо зараз проводжу повністю ревізію, стараюся відкачати всі рамки, всі, поголовно, тому що не хочу лишати, потім буду обробляти сірою.